Делегація з Літви відвідала на днях Краматорськ. Два викладачі та чотири учні з гімназії литовського міста Паневежис деякий час мешкали в родинах учнів загальноосвітньої школи номер 9 та відвідували уроки в навчальному закладі. Підсумком цього експерименту стала спільна українсько-литовська конференція, яка відбулася в Краматорську 1 жовтня. Для директора загальноосвітньої школи номер 9 В'ячеслава Гіпича це вже не перший досвід співпраці з литовцями. Минулого року він разом з учнями був в Литві, а тепер настала черга литовців відвідати Україну. Школа участвует в проекте. Это совместный украинско-литовский проект. Из нескольких частей он состоит. Это работа с учителями, различные тренинги, мастер-классы, семинары, лекции, направленные на развитие эмоционального интеллекта. Следующая часть – это работа с детьми. И третья часть – это вот культурный обмен между украинцами и литовцами. Я и двое наших учеников, мы отправлялись на 2 недели в Литву. Приехали они в пятницу, получается, а завтра мы уже уезжаем все вместе к ним. То есть это недельные визиты. Неділю вони у нас, неділю ми у них. Що цікаво, в Литві школярі частину предметів та рівень їх складності обирають самостійно. Вітаутас Райшиц, директор гімназії з Паневежиса, ділиться враженнями та розповідає про особливості литовської системи освіти. Я був на Україні багато років тому, і то було в Закарпатті. В цій стороні України я ще не був. Дуже цікаво подивитися, яка у вас система. Я думаю, что интересно не только мне, но и нашим учителям, и нашим ребятам, которые приехали сюда со мной. В Паневежиській гімназії дітям викладають також театральне мистецтво. Преподається театр, і нам очень-очень в школі важливо, щоб ученики очень хорошо себе чувствовали в школі і создати условия для самовыражения. Діти, як і везде діти. Активные, у них много интересов. Спасибо директору школы, что у нас была возможность познакомиться с Краматорском. Самі учні легко знайшли спільну мову між собою. Литовські гімназисти радо поділилися враженнями від України. Когда только приехал в эту школу, увидела, что здесь очень подготавливались к приезду, там всякие плакаты были и так далее. И очень это было приятно видеть. Очень понравилось, что везде и в аэропорту встретили, показали Киев, экскурсию сделали, сюда приехали, везде была такая атмосфера дружественная, очень это нам приятно. Діти нічим не відрізняються, вони лише мають різні можливості та отримані навички. Проте українцям та литовцям є чого повчитися один в одного, обмінятися досвідом і дізнаватися більше цікавого про світ навколо нас.